Біля пам'ятника Степану Бандери в Тернополі сьогодні люди зібралися, щоб вшанувати загиблих у російсько-українській війні. О 9 ранку учасники акції вийшли на проїжджу частину вулиці Грушевського та перекрили дорогу, щоб закликати людей зупинятися у хвилину мовчання. Для нас це цінно знати про те, що наші герої, наші всесвіти віддали своє життя за незалежність, і люди пам'ятають і цінують це. В Полтаві точно зупиняється транспорт. Поки що ми обговорюємо, як це зробити так, щоб це працювало. Тому що просто дати таку вказівку, ніби мерія може, але питання в тому, як донести до кожного водія, щоб він зупинявся. І все-таки тут, завдяки вам, я хочу попросити в першу чергу цивільний транспорт зупинятися. Звісно, в межах правил дорожнього руху, щоб це не було на перехрестях, щоб це не створювала рідні ситуації, але ми бачимо, який Тернопіль є приклад вшанування героїв на щиті. Так місто зупиняється. Я думаю, що ми можемо це зробити, і якщо ми покажемо такий приклад, то і комунальний транспорт також нас підтримає. Ветеран російсько-української війни Іван Писик каже, у такий спосіб люди підтримують військовослужбовців та вшановують загиблих. Я хочу також, щоб ніхто не забував, що дійсно там йде війна, і вона йде в нас в країні. І це дуже тяжко, і деколи я навіть бачу, що люди забувають. Забувають ті, що ніби тут нічого, все нормально, але ні. До хвилини мовчання долучилася волонтерка Раїса Коляда. Пам'ять потрібна не мертвим, пам'ять потрібна живим. Вони віддали своє життя, щоб ми жили. Їхнє життя припинилося, щоб наше життя могло продовжуватися. Це внутрішня потреба має бути кожної людини в 9 годині ранку зупинитися і віддати, згадати когось, згадати рідних, згадати знайомих і незнайомих людей. Тетяна Панченко, Максим Сказків, Оксана Галіаш, Василь Панчук, Суспільне новини, Тернопіль.